Цього люди чекали 7 років. У Слов'янську нарешті розпочався ремонт аварійного каналізаційного колектору на вулиці Полярній. Техніка підрядника таки доїхала у Слов'янськ і вже почалися роботи. Підрядник з міста Ірпінь вже виконував ремонти у місті раніше. Методом санації у стару бетонну трубу почнуть заводити нову, пластикову, але меншого діаметру. Розкопувати ґрунт будуть тільки на ділянках розлому труби, де завести нову не вдасться. Наразі ж виконуються підготовчі роботи, зварюються труби. Для початку нам будуть перекачку поставить, закрыть линию, будет предварительно перекачиваться. Перед тем, как вырыть рабочие котлованы, для того, чтобы заводить, нужно сделать водопонижение. От того, насколько интенсивно притекает сейчас вода грунтовая, будет зависеть время, которое понадобится для того, чтобы нам понизить ее на необходимый уровень. Тому сказати вам зараз, я буду завтра затягувати, я не можу. Ремонт почнеться ось цієї частини колектору на вулиці Енгельса. На цьому перехресті він вже провалився в 2 місцях, тож почати вирішили з найаварійнішої ділянки. Далі будуть протягувати трубу у напрямку вулиці Свердлова. Усього замінять трохи більше 500 метрів. Грошей, а це близько 4,5 мільйони гривень, вистачить тільки на перший етап робіт, який планують закінчити до нового року. Ход цих грошей дан. На сьогоднішній момент підрядчик здесь, матеріали здесь. И я думаю, в течение 2-3 месяцев работы будут выполнены. И, как мы уже все знаем, мы сможем тогда восстановить и водоснабжение на микрорайоне Артема. И самое главное, тоже уберем проблему здесь, когда постоянно полярная подвергалась затоплению. Контролювати виконання робіт та всіляко допомагати будуть робітники водоканалу. Водоканал, как организация, которая наибольше всех, наверное, заинтересована в том, чтобы работы были проведены качественно и в срок, естественно, будем принимать непосредственно участие в этом деле на стадии подготовки, на части производства, в части помощи, контроля производства работ. Ответственным от водоканала главный инженер Шурко Алексей Родионович приказом закреплен, и к нему можно обращаться по любым вопросам. В свою чергу мешканці мікрорайону створили ініціативну групу, яка також буде контролювати хід робіт. У людей є опасіння, що грошей до найпроблемнішого місця – вулиці Володарської, яка постійно тоне у каналізації, може не вистачити. Ініціативна група надіялась, що це буде саме на перекрестці Волзької, Володарської і Полярної. Ну, почали, так сказати, від печки. Що денег до этого перекрестка хватит, потому что денег выделено не полностью на весь коллектор. Поэтому просьба жителей, чтобы сделали этот коллектор, именно чтобы не было вытекания по улице перекресток Володарської і Полярної. Проте очільник водоканалу налаштований оптимістично і заявляє про те, що завдяки зробленим роботам люди про проблему каналізації забудуть. До того ж, у нормальному режимі подаватимуть воду у мікрорайон Артема. І вже готуються нові проекти на наступний рік. Це робити треба не на одному колекторі. Це треба робити, як мінімум, зараз на 5 аварійних колекторах в місті Слов'янську. Для чого зараз і розроблена програма, для чого зараз верстаються технічні умови і створюються робочі проекти. Тому що наступний рік, я думаю, какие будут деньги поступать, они будут поступать только под рабочие проекты.